Цього тижня в Україні відзначали День піхоти – свято сильних, мужніх та відважних. Метою його появи є вшанування героїзму воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових частин і підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Відзначається День піхоти, але основна частка наших бійців знаходиться на сході України, захищають наші кордони. Ну, але так як і тут військовослужбовці, які залишились в пункті постійної дислокації, ми для них теж робимо такі урочистості, аби військовослужбовці розуміли, пам'ятали про героїчні вчинки військовослужбовців, які віддали життя за Україну. Датою відзначення свята було обрано 6 травня невипадково, адже саме цього дня була здобута перемога в битві біля Жовтих Вод. Відзначили цей святковий день концертом духового оркестру. Також нагородили кращих службовців грамотами та цінними подарунками. Сьогоднішні заходи приурочені до Дня піхотинця, до Дня піхоти. Дуже добре, що у нас в країні відмічається таке свято, оскільки це підтримує, якби, за моїм напрямком, морально-психологічний стан всіх військовослужбовців. Це дає їм зрозуміти, що про них не забули, оскільки піхота – це ті люди, які йдуть у бій, ті, які безпосередньо стикаються з противником, і про них не варто забувати. Цього року також відзначають 6-ту річницю створення оперативного командування «Захід». З цього приводу у селі Негровець Хуського району відзначили найактивніших представників патріотичного руху – юнаків, які є учасниками гри «Джура». З нагоди 6-ї річниці з дня створення оперативного командування «Захід» і за рішенням командувача військ оперативного командування «Захід» генерал-майора, героя України Сергія Шептале, було прийнято рішення відзначити учнів за активну громадянську позицію та військово-патріотичне виховання цих дітей. Військовий комісар Ігор Жуков подякував учням за свою активну життєву патріотичну позицію та прагнення вчитися новому. Додамо, що створили перший рій у 2006 році. Відтоді є чимало здобутків та успіхів. Багатьом «Джура» допомогла визначитися із майбутнім напрямком в професії. Діти за роки «Джури» мають можливість чимало цікавого побачити та навчитися, відвідати чимало місцевин. Постоянна фізична нагрузка плюс знайомства нові всякі. Ну, далі. Далі я закінчив школу, у мене там якось вже не було можливості піти на «Джуру» вже там. Я вже дорослий був і вирішив піти служити, захищати батьківщину. А якщо є можливість приймати участь у грі «Джура», то не втрачати таку можливість, бо це великий досвід. Там багато емоцій, багато всяких переживань, виховується сила волі і можна у майбутньому навіть приводитися це все. Час від часу для дітей організовуються табори, відбуваються туризмо-краєзнавчі експедиції, вікторини за різними напрямками. У підсумку усі в один голос додають, усвідомлюють важливість того, чим займаються. У рамках військово-патріотичного виховання молоді, відповідно до навчальних планів освітніх закладів 5 і 6 травня, на полігоні військової частини на Ужгородщині пройшли стрілецькі дні. Майже 800 11-класників освітніх закладів з міста Ужгород та району практикувалися в стрільбі на полігоні військової частини А-1556 у селі Ярок на Ужгородщині. Вперше дуже радий, тому що в теорії все пройшли, оскільки дистанційне навчання було, ми не могли вийти. Дякуючи Юрію Юрійовичу, нашому вчителю, місцевій владі, що допомогли нам і організували цей вихід. Дуже хочу спробувати, тому що шутер – це шутер, а дійсно реальний автомат, реальне оружие хотів би спробувати. Варто додати, такі польові збори вже не проходили 3 роки поспіль. Основні причини – бойові дії на сході країни, а згодом карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу. Слава Богу, ми організували це. Приємно, що зібралося у нас 385 юнаків 11 класів з всіх шкіл. Ми їх провели з ними інструктаж по техніці безпеки. Відправляли 2 автобуси. І приємно, що є в нас цей полігон Оріховський, де наші хлопці можуть постріляти. Так звані стрілецькі дні відбулися за участі резервістів підрозділів територіальної оборони Ужгородського району. Спільний вишкіл старшокласників організували з метою військово-патріотичного виховання молоді.
щоб учні побачили вже наглядно, що таке служба, що таке підрозділи територіальної оборони, бойові досвідчені резервісти їм щось розказали, показали і зблизить, наприклад, щоб діти розуміли, що таке армія, і пройшли якісь певні етапи своєї початкової військової підготовки, ну і отримали досвід спілкування. Користуючись нагодою, військовий комісар нагадав, що триває набір на військову службу за контрактом в підрозділах територіальної оборони у резерві.